Закарпаття в першу чергу вже проводить роботу щодо підтримки Херсонщини. Ми сьогодні працювали з територіальними громадами, відповідні департаменти і управління обласної військової адміністрації вже провели ряд нарад, організаційні заходи проведені, сформовано близько 10 вантажівок, які з матеріальними засобами поїдуть вже сьогодні на територію Херсонської області, і паралельно за ними поїдуть уже автобуси. А в майбутньому ми плануємо проводити роботу відповідно щодо реабілітації херсонців, які зможуть виїхати за кордон, медичної підтримки, перебування їх на території Закарпаття. В Закарпатті сьогодні передбачено близько 2000 місць для такого якісного проживання. Це шелтери, які ми будували і готували як резерв у даному випадку, коли він буде необхідний.